Вітаю! В ефірі «Лтави» час кременчуцьких новин. Чим відзначився вівторок в інформаційному просторі Кременчука, дізнаєтеся вже за мить. А зараз коротко про головне. Медичне обладнання для очищення крові вже на порозі міського пологового будинку. Фонд гарантування банківських вкладів ввів тимчасову адміністрацію у «Автокрасбанк». Залишайтеся з нами, буде цікаво! Знаковим сьогоднішній день став для лікарів та пацієнтів міського пологового будинку. Від нардепа Юрія Шаповалова та міського голови Олега Бабаєва останні отримали довгоочікуване медичне обладнання для трансфізіологічного відділення, в якому займаються очищенням крові. Про подарунки до Дня захисту дітей Ірина Скрипачова далі. Обладнання замовляли, бо старе вже вийшло з ладу, а без нього як без рук. Центрифуга лабораторна РЦ-6 та ротор РК-4Х750. Сертифікат на це медичне обладнання сьогодні з рук міського голови отримав завідуючий трансфізіологічним відділенням пологового будинку Ростислав Зауральський. За його словами, основний напрямок роботи цього відділення – принцип безкровної хірургії. Головне – не допустити переливання чужої крові, зберегти свою. Сучасним медичним терміном – це плазмоферез – очищення організму від токсинів на клітковому рівні. Саме в плазмі розщеплені метаболіти та токсини. Кров пацієнта проходить через спеціальні мембрану, яка відокремлює від плазми шкідливі речовини. Після цього очищена кров знову повертається в судини. Покращується кров і, як слідство, загальне самопочуття. Цей апарат безпосередньо дозволяє виділити із крові плазму. Ось ця центрифуга дає можливість в течение 15 хвилин відділити. Тобто наша беременна без крові лежить. Дуже коротке кількість. Унікальність його заключається в тому, що знизу зайшла цельна кров, а зверху вийшла вже ретроцитарна маса. А от там посередки – це вже плазма. При помощі цієї центрифуги, коли нам, якщо нам треба щось донорське, навіть ретроцитарну масу, да, от тут, в Кременчуцькому роддомі, ретроцитарну масу, якщо нам треба перелити кров, ми переливаємо такий цимус, ми відмиваємо від всього. І те, що ми переливаємо, більш-менш безпечно. Вартість такого обладнання – 78 тисяч гривень, за словами головного лікаря. Пологового будинку Ярослава Прокопчука пацієнти сплачують 250 гривень за матеріали. Наразі ведуться перемовини про придбання за бюджетний кошт для пологового будинку мамографа. Сучасний, як він працює та як необхідний, Ярослав Прокопчук продемонстрував у кабінеті платних послуг. Цифровий апарат, маленька доза, знімає добре, пробиває ткані, видно опухолі, уплотнення і взагалі качественні снімки. Краще, ніж автоклавці у вас? Лучше, намного лучше. Скільки один сеанс стоїть? Где-то 180-190 гривень сейчас, потому что пленка стала 3. В общем, очень дорого. Подорожало. Да, 180. Сколько в день проходит женщина? Ну, я вам скажу, что сейчас немного. Потому что у нас, в общем-то, на химии есть, в первой больнице есть и у нас. А нуждаемость? Сколько денег? 10 человек есть в день? Ну да, в пределах этого. А есть больше. Если оно будет, нуждаемость, да, это все женщины старше 40 лет должны проходить скрининговое обследование. Таких маммографов на место всего 2. Останні дзвоники та випускні вечори минули у Кременчуці без надзвичайних подій. Вбивць судді Лободенка досі не знайдено. Кременчуцькі правоохоронці, які нині перебувають на сході країни, вчора прийняли бій. Про це та інше йшлося сьогодні на прес-конференції, яку провів для представників ЗМІ виконуючий обов'язки головного міліціянта Кременчука Денис Захарченко. Подробиці у сюжеті від нашої колеги Тетяни Андрієвої. На минулому тижні у Кременчуці було багато масштабних заходів, зазначив виконуючий обов'язки начальника Кременчуцької міліції Денис Захарченко. Зокрема, це останні дзвоники і випускні вечори та святкування Міжнародного дня захисту дітей. Практично всі заходи співпали у часі і пройшли в спокійній обстановці. Благодаря усилиям і власті, і міліції, і, звісно, і самих кременчужан у нас, як такових серйозних правонарушень було не допущено. Щодо дівчини, яка 2 тижні тому отримала з десяток ножових поранень і досі перебуває у лікарні, то міліціянти ще не розкрили цю справу. За словами Дениса Захарченка, триває слідство, шукають свідків замаху на дівчину. Також не зрушила з місця і справа щодо вбивства судді Лободенка. У лютому місяці його позивірячим було вбито біля під'їзду будинку із обрізу мисливської рушниці. У цій справі відпрацьовується декілька версій, яких саме Денис Захарченко не уточнив. Під час прес-конференції журналісти поцікавилися у головного міліціянта про перебування кременчуцьких правоохоронців на сході країни. Дня там зараз дуже складно. І у нас ведуться і бойові дії, які наші участвують і участвували всю ніч. От непосередньо було нападіння на колону, яка двигалась з Ізюма в Слав'янськ.
Как раз там были наши сотрудники, которые тоже приняли бой. И на момент утром я с ними общался по телефону, то не совсем там сейчас удобно, чтобы я рассказывал, сидя вам тут в кабинете, в прохладном, в летнее время. А там не совсем сейчас прохладно. Відповідаючи на питання журналістів щодо забезпечення бронежилетами і зброєю правоохоронців, Денис Захарченко повідомив наступне. Буквально вчора одне з кременчуцьких підприємств висловило бажання надати міліції значну матеріальну допомогу. Доволі таки кругленька сума. На кругленьку суму хочуть нам купити обмундирування. Не обмундирування, а необхідні средства защити і так далі. Ми вчора їздили, смотрели необхідні прицели, і тепловізори, і все необхідне. Купим, и следующая ротация, которая будет туда ехать, наши сотрудники уже будут выдвигаться непосредственно с ним. Что касается оружия, которое не хватало ранее, как я говорил, и начальник УВД, и оружие довезено, все сотрудники там с автоматическим оружием, с достаточным количеством боевого комплекта, как патронов, так и гранат, и всех остальных, поэтому боевую задачу они выполняют. На сегодняшний день пока нету пострадавших, там нет. Упродовж місяця «Автокрасбанк» почне повертати гроші своїм вкладникам. Про це нам повідомив помічник народного депутата Юрія Шаповалова Володимир Пилипенко. Він посилається на тимчасову адміністрацію у банку, яку вів фонд гарантування вкладів фізичних осіб. В ближайшее время они разберутся, как правильно выстроить систему выплат вкладчикам. И в ближайшее время будет решаться вопрос именно по выплатам. То есть они обещают в течение месяца начать выплаты вкладчикам, которые вложили в как раз банк деньги, и там пенсионные заощаджения, ну, то есть разного рода деньги, у кого какие там будут выплачиваться. Ну а потом уже сама ситуация с банком будет происходить уже в русле постоянном контроле Нацбанка, ну, соответственно, всех будет людей. Решаться, что делать с банком? Ну да, что будет происходить с банком, уже как бы сам Нацбанк будет решать. Смогут ли они выплатить, смогут. Если нет, то будет уже процесс какой-то ликвидации, банкротства. Ну, уже там сам Нацбанк примет решение. Как ну, главное, что уже срабатывает фонд защиты вкладчиков. Да, буквально, вот, уже... буквально вот они в ближайшее время уже обещают, что будут выплачивать. То есть государственные деньги, страхование вкладов, это механизм государственного страхования вступил в действие, да? Ну, да. Начал работать. Нам надо сегодня тоже встречаться опять с руководством банка, ну, там уже временный администратор, я понимаю, он сегодня решается. Ну, мы сейчас как бы все равно с ним находимся в постоянном диалоге. Я думаю, если это будет необходимо, я обязательно вам сообщу о том, что необходимо ваше вмешательство. По крайней мере, от нас, что зависит, то мы делаем. Поэтому будем делать все, чтобы никто из вкладчиков по имени чужам, тем более те, у кого не только депозиты, но и у кого есть и пенсионные деньги, и зарплатные проекты, чтобы люди не пострадали. Не пострадали. Вот, держите на контроле, в любой момент просим сообщить Юрию Анатольевичу со своей стороны в Киеве, я здесь с местным руководством, мы будем так решать проблемы. Важно, чтобы люди получили все причитающиеся им средства. На Кременчук водоканалі констатують, з нинішніми тарифами підприємство не окупає собівартості своїх послуг, адже вартість електроенергії та реагентів зростає мало не щодня. Тож, що очікує на Кременчук? Підвищення тарифів на воду чи зростання погодинно за графіком? Нині кременчужани роботою водоканалу та холодним водопостачанням, зокрема, цілковито задоволені. У той же час переважна більшість мешканців міста згодна платити трохи більше та отримувати воду у повному обсязі. Таку думку перехожих сьогодні дізналися наші журналісти. Ми ж на Дніпрі живемо, води тут, по-моему, мне кажется, достаточно. Это если вот, мы жили в Туркмении, то, конечно, там по часам. А здесь, Днепр рядом, я считаю, что... По-разному приходить с работы, и хотелось бы, чтобы в это время вода была. Возможно, все-таки, чтобы тарифы поднялись все-таки. Ясно, что круглосуточно хорошо, но не всегда же оно получается. Государство-то у нас, бачите, уже... Обідніло, треба щось робити же ж. Звісно, треба щось повишати, хоч немного, але повишати треба. Ну, не сильно, так. Да. Ну, льготникам треба, звісно, так. Да. Якщо ми, допустимо, вдвоєм пенсіонери, то нам, тим більше як інваліди, то теж людям. Ну, таке ж. Я на п'ятому етажі живу, поки місць холодної води не приривалося. Повисити тарифи, або все-таки подавати по графіку? Для вашої сім'ї що було б більш удобно? Ви знаєте, що я... Учасник бойових дій, поэтому там немного плачу, так що все равно. Ні, вода должна бути постоянно.
тарифы поднимать. Пускай сначала зарплаты поднимут, я не против, чтобы потом подняли. Постоянно было. Согласны платить чуть больше? Да, конечно. Наверное, лучше подавать по графику тогда уже, чем повышение тарифов. Ну, наверное, бы повысить чуть-чуть, но не по графику, конечно. Да, водичка нет. Нужна? Да. Вы согласны бы были платить немножечко больше? Да, конечно. Не по графику, это 100%. Ну, еще бы они сделали, пускай, если добавляют цену, так хотя бы качество воды улучшат. Ну, просто кто-то захочет экономить, а у кого финансы позволяют, тот будет, в принципе, за то, чтобы бесперебойно подавалось. Меня бы устроило повысить, и пускай бы, чтобы подавала каждый день была вода, да. И каждую ночь. И желательно я тоже так. Ночью. Потому что мы очень редко бываем дома. Ну, лучше по графику же. Дешевле будет. Ну, лучше уже повысить тарифы немного, если это будет возможно, да. Но вот по графику это будет неудобно, так как люди работают в разное время. Каждый же по-разному. Я живу на 9 этаже. То на місць водоканал я нічого не можу сказати. Я знаю, як це нема води, коли в нас були проблеми такі, що ми носили відрами і все. Я думаю, що може підвищити тарифи. Електроенергію підвищують, газ підвищують. Я думаю, що вода теж повинна у нас підвищитись, бо вона в нас дуже... Скоро зовсім, може бути, без води будемо, бо річки наші всі, ви ж знаєте, які. А так, я думаю, що треба підвищити тарифи. Ну, не на дуже ж багато, так, щоб, ну, так, трішки, да, трішки. Бо погодинне, воно себе не оправдає. Воно буде ще гірше, ніж те, що підвищили тарифи. Для того, щоб погодинно їм надати по графіку, це для них буде складно дуже. Бо графік, це якщо вони 3 години, ну, так от, як вони планують, 3 години ранком, це треба їм... Включить воду, потім все, водозабор все виключить, а потім, поки вони його заповнять до вечора. А там, знаєте, так що це, ну, ви розумієте, це нереально. Пускай повишають тариф. Ви согласні платити більше? Согласні, звісно. Кременчуцькому параду колясок 5 років. У неділю відбувся ювілейний щорічний родинний конкурс, організований газетою «Телеграф». Понад 60 дитячих колясок проїхалися парадним маршем вулицею Леніна до площі Незалежності. Саме там назвали імена кращих з кращих майстрів-фантазерів з числа кременчуцьких батьків. Подорож цим світом кожен з нас починає у маминому животі. І лише 9 місяців по тому пересідає на коляску. А у неділю з різних куточків міста до парку Придніпровського почали з'їжджатися зовсім незвичні дитячі екіпажі. Велетенський торт та газова пічка, дивометелик та хатинка на колесах, численне кочове плем'я маленьких індіанців у вігвамах долучилися до конкурсу. Так, вирішили наших діточок зробити індійцями маленькими. Ми просто вместе дружимо, общаємося постійно вместе, вирішили, все вместе будем принимать в этом участие. 6 человек. 6 колясок. Вперше Кременчуком проїхала карета швидкої допомоги «Матвій». Я сама медработник. Ну, от решили ми так цей рік поучаствовать. Я вважаю, що наша швидка допомога не гірше оснащена, ніж ті, які прийшли нам в город. Багатодітна родина Лаврових вже вчетверте бере участь у конкурсі. В дарунок організаторам свята вони приготували азбуку, фотоальбом учасників попередніх парадів. Цьогоріч прикрасили 3 коляски, які презентувала вся велика родина. Я сьогодні конфетка. А братик? Братик мій Буратино. Генератор ідеї у мене жена. Отделали. Ну, вчера утром начали, сегодня вечером закончили. Один из ребенков почти на Новый год, поэтому новогодний подарок. А ось бджолина сім'я запаслася до свята медом соняшнику. Нашим улії світло, меда реки сот полно, конкурентов победим, сладким медом угостим. Маленька Ангеліна справжня блондинка. Втім, перевагу надає не рожевому, а класиці. Тож шикарний чорний ретро-автомобіль викликав захоплення і заздрість. Ретро-автомобілі в основному в таких кольорах. Рожева – ні. Деякі деталі друзі чоловіка допомагали. Фари – один друг, кольоса – другий друг. З магазина дав, ну, якби різні деталі на протязі 2 тижнів підбирали. Вчора у колясках катали не тільки дітвору, пощастило й іграшкові конячці. Я Пепі Динецюк. А чому сьогодні в колясочці не ти катаєшся, а лошадка?
Потім там і так підумають, дійсно. Пепі, героїня схожа характером із Софії, ми вирішили воплотити цю ідею в життя. 3 дні і 3 ночі виготовляли казковий пряничний будиночок родини Ласунок на прізвище Сьоря. Ми на всі свята ми печемо пряники. На День Святого Миколая, там, День Святого Валентина. От. І, а потім якась прийшла ідея така, чому би і ні? Чому би не зробити на цей конкурс такий пряничний будиночок? Тепер же 1 червня буде традиційно пекти пряники. Ну, звичайно, так. І, звичайно, на святі був присутній національний український дух. Тимофійко дарма що малий, проте казак із справжнісіньким оселедцем. Є, звісно. Дещо трішечки. Тяжкі часи у України. Хочеться, щоб дух підняти всіх людей, щоб всі були разом. Дух нації? Да. Від такої кількості святкових колясок просто очі розбігалися. Бо фантазії кременчужан немає меж. Каждый год мы думаем, что вот уже, ну просто круче уже некуда, но тем не менее мы приходим 1 июня, смотрим на эти коляски и просто в шоке от того, какие креативные у нас кременчужане. И навіть перемінлива погода у цей день була не в силах зупинити свято. Мы ко всему постарались подготовиться, поэтому в этом году мы всем своим участникам обязательно выдаем дождевичок, который, если вдруг что, спасет их от непогоди. Парадним маршем від парку Придніпровський по вулиці Леніна пройшла колона батьків з малечею у прикрашених колясках, маленьких матусь з ляльковими колясочками та численних вболівальників і шанувальників конкурсу. Переможців параду визначили на площі Незалежності. Кожен екіпаж проїхався колом пошани, після чого поважне журі оголосило імена фіналістів. Втім, переможених на цьому святі дитинства не було. Подарунки отримав кожен учасник. Сьогодні на стадіоні «Кремінь-Арена» відбулися фінальні поєдинки зональних змагань на призи турніру «Шкіряний м'яч» Кубок Кока-Кола. Кременчук представляли вихованці Антона Диндікова, хлопці команди «Кремінь-2000». І вже можемо їх привітати. Кременчужани здобули 2 перемоги і потрапили до фіналу. Детальніше – Дмитро Демиденко. За подівку на всеукраїнський фінал, який відбудеться вже 10-13 червня в Іллічівську, вели боротьбу представники 4 областей – Київської, Черкаської, Кіровоградської, Полтавської. Полтавщину представляли учні Кременчуцької школи номер 1, вихованці тренера Антона Диндікова. Кременчужани добре підготувалися до поєдинків. Мабуть, саме тому фактично не зустріли спротиву з боку суперників. Всі матчі наші земляки виграли із різницею м'ячів 18-0. Першою жертвою «Кременя-2000» стали однолітки із Кіровоградської області. Голи Валерія Полієвця, Дениса Ліфанова, Івана Куця, Віктора Пилипенка та Єгора Костіна принесли перемогу кременчужанам 5-0. У другому двобої проти команди із Черкаської області підопічні Антона Диндікова відзначилися 3 рази і не пропустили жодного м'яча – 3-0. А у третьому матчі на шляху до всеукраїнського фіналу наші земляки познущалися над футболістами Київської області. У воротах останніх побували 10 м'ячів. Тож переконливі і яскраві перемоги дозволили кременчужанам посісти 1-е місце у зональному турнірі. Перед фіналом зараз ми будемо конкретно готуватися на фінал, а на зональне соревнування ми все-таки більше орієнтуємося на велике поле, щоб грати. Нам уже осінню предстоїть дебют в чемпіонаті України грати, тому конкретно к зоні ми не готувалися. А к фіналу зараз будемо вже ціленаправленно готуватися, щоб достойно виступити там. Приємно, що вже стала устойчивою традицією, що всі 4 возраста которые представляют город Кременчуг в турнире на призы «Кожаный мяч», добиваются успеха в зональных соревнованиях. Я считаю, что это благодаря кропотливой работе детских тренеров. Хочется пожелать успехов нашим командам, которые будут представлять наш регион в финалах чемпионата Украины на призы «Кожаный мяч», и пожелать им победы. На завтра Полтавський гідрометеоцентр передбачає хмарність з проясненнями. Вночі без опадів, вдень короткочасні дощі та грози. Нічна температура повітря становитиме 16-18 градусів, вдень до 27 із позначкою плюс. Щоденну інформацію життя на Дніпрянського міста дізнавайтесь о 21:30 на телеканалі «Лтава». Всього вам найкращого, щасти!